Одеський спортсмен, випускник юракадемії та представник клубу «Мангуст» Іван Малін став бронзовим призером чемпіонату Європи з греплінгу, що відбувався у Римі. На п'єдестал Іван зумів піднятися у виді програми «Є». У чвертьфіналі він переміг француза Вільфреда Едмунда. У боротьбі за вихід до фіналу поступився росіянину Ісі Усманову. А в бою за бронзу виявився сильнішим за італійця Якопо Вінчі. Спочатку було 0-0. Судьи тоже не давали никому, там была равная борьба. И потом мне удалось взять 2 балла. И так я удержал счет до конца, не дал ничего сделать сопернику. Каким приемом эти 2 балла заработали? Ну, перевод в партер и взял позицию, которая нужна мне была в последние там 1,5 минуты. Так у нас борьба в основном шла вся в стойке. И интенсивная борьба была. Тепер Малін готується до Кубку України, що відбудеться у середині березня у Києві. Його завдання – здобути путівку на Кубок світу у Туреччині, а потім на Всесвітні ігри 2021 року. Нещодавно спортсмен захистив диплом магістра факультету державної служби Одеської юракадемії. Борець відзначив умови тренувального процесу та підтримку керівництва клубу та вишу. Спортивний клуб «Мангуст» у голові з Магомедом Агдієвим. Є всі зали, є всі умови для тренування утром, вечором. Спортивний клуб з академією дуже плотно зв'язаний. І всі умови, які потрібні зі сторони академії, все предоставляється. Сергій Васильович теж деканат. Сергій Васильович Вітман Костянтин Николаевич, це мій декан був. Я защиту диплома вже провів. Говорю, що був. Ну, він ще є, в принципі. Йдуть на зустріч всі.